Сьогоднішній ранок для багатьох чернігівців почався з прибирання снігу біля своїх домівок чи офісів. Під снігом опинився і лід, яким уже кілька днів скуті окремі пішохідні території міста. Ожеледиця спричинила суттєве зростання звернень в травматологію, кажуть лікарі. Такого завантаження в травмпункті відділення не було ще за 25-26 років, за які працює лікарня. Не було в нас ще жодного року так, щоб 88 чоловік лежали у відділенні на 60 ліжках. На додаткових, в інших відділеннях вже викручувалися як могли, але навантаження дуже значне. Незважаючи на те, що центральна частина міста виглядає зранку 24 січня доволі чистою та звільнена від снігу, люди все ж таки жаліються на те, що окремі дороги та тротуари навіть у центрі не розчищені. Також заледенілими залишаються прибудинкові території та двори. Центральні тротуари прочищені, все інші тротуари між будівлями, прибудинкова територія вся слизька. За минулий тиждень, як каже Сергій Кушнір, до травмпункту звернулось більше 300 людей. Із них 30 госпіталізовано, а ще 30 знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Щоденно допомоги від лікаря очікують кілька десятків громадян. Зараз, на даний момент, в середньому це близько 60 пацієнтів, які звертаються до нашої лікарні за допомогою. 40 з яких, ну це так примірно, це травми на вулиці. В основному це травми верхніх та нижніх кінцівок, травми грудної клітки за рахунок падінь з висоти власного зросту, закриті травми там, голови. Лікарям останнім часом доводиться робити чимало операцій, які, за словами травматологів, забирають багато часу та сил. За тиждень теж такого не було. Знову таки рекорд – 28 оперативних втручань планових. Якщо розбити це навіть на 5 днів, то мінімум по 5-6 операцій щоденно. А ці операції, повірте, не півгодини тривають. За словами Сергія Кушніра, травмуються люди різного віку. У минулому році близько 15% пацієнтів склали люди старше 70.